Паралімпіада виходить на свою фінішну пряму. Сьогодні українські спортсмени завоювали 3 нагороди – 1 золоту та 2 срібні. І сьогодні ми будемо говорити і про результати, і як наші спортсмени готуються до таких відповідальних змагань. Ну а до нашої студії завітала директор Західного реабілітаційно-спортивного центру Наталя Рода. Пані Наталя, радий вас бачити. Доброго дня, дуже приємно. Ну і якщо говорити про виступи наших паралімпійців, як би ви могли оцінити їх, ну і сказати про те, чи думали ви, що буде так, чи думали, можливо, що буде краще? Ну, для мене достатньо символічним, що саме сьогодні мене запрошено в студію, оскільки, знаєте, як є початок, є фініш, і достатньо високий фініш, достатньо успішний фініш нашої біатлонної збірної команди. Для мене це не те, що перемога команди, це для мене особиста перемога. Перемога також всього українського народу, тому що дуже довгий і важкий, складний шлях. Вони йшли до цієї перемоги. Кожний із наших дівчат і хлопців, які віддали, ну, майже всі сили і зусилля, діставшись так багато нагород. Ну і давайте зараз подивимось, яким був цей змагальний день для нашої команди загалом. Якщо одягати медаль, то тільки золоту. Український прапороносець Віталій Лук'яненко вдруге став паралімпійським чемпіоном у Пьончхані. Після тріумфу у перший змагальний день лідер нашої збірної ніяк не міг дістатися п'єдесталу. Проте сьогодні зумів залишити позаду усіх конкурентів на стаєрській дистанції 15 кілометрів. Я навіть в такому стані був, видно, або акліматизація мене догнала, або... тому що я їх до сих пор не можу осмислити і зробити виводи по прошлої гонки. 3 вистріли, 3 штрафи – це дуже багато для мене. Це, ну... Ну, 1, ну, 2, ну, ще буває, ну, 4-3 – це дуже багато. Варто зазначити, що за всі 16 років, відколи Лук'яненко виступає на Паралімпійських іграх, він ніколи не був навіть призером на такій довгій дистанції. А взагалі це вже 6-те золото для Віталія і 11-та загалом медаль на Паралімпіадах. Саме досвід допоміг Лук'яненку обійти у боротьбі за золото свого юного співвітчизника Олександра Казіка. 21-річний дебютант Ігор більшу частину дистанції лідирував, але зробив по одному промаху на 2 останніх рубежах і пропустив вперед партнера по команді. Втім, і друге срібло на своїй першій паралімпіаді неабияк ощасливило Сашка. У мене реально немає слів. Я зовсім цього не очікував, що сьогодні вийде те саме, що було на тій гонці. Ну, я дуже задоволений своїм результатом. Ти гонку... очікував, що в тебе буде 2 срібла? Ні, сьогодні я медалі зовсім не очікував. Віталік сьогодні виграв, і я дуже за нього радий, бо він це оце от... наш друг. Це друг наш, ми з ним і жили багато, і дружимо. Це... За нього я дуже радий. Якщо Казік лише звикає до п'єдесталів пошани, то Оксана Шишкова не сходить з нього. 5-й старт на цих іграх і 5-та медаль. Цього разу срібна. Вже традиційно для Ігору Пхьончхані Оксана боролась зі своєю головною опоненткою Михайлиною Лисовою. Золото стояло на кону аж до останнього вогневого рубежа. І у вирішальний момент саме Шишкова промахнулася, а от суперниця була влучною. Щоправда, срібло у скарбничку збірної – теж неабиякий черговий вклад Шишкової. Вона наразі найтитулованіша серед наших спортсменів на цій паралімпіаді. Довольно таки ми підтягнули біатлон, і у нас виходить з 50 вистрілів тільки один промах. Тому довольно таки це 2 гонки у нас з нулем, і сьогодні тільки один промах. Довольно таки це хороший результат. Я довольна, тому що на етапі Кубка міра у мене не вийшло нулі вибивати. Повірте, це великий вклад, великий труд. Ми не бачимо рідних і близьких, і ми намагаємося радувати все-таки страну і виводити її на великий рівень. Тотально не щастить партнерці Шишкової – Ользі Прилуцькій. У цій же гонці на дистанції 12,5 кілометрів серед жінок з вадами зору, як і в 2 попередніх біатлонних забігах, вона показала 4-й результат.
Так само не підфартило українським чоловікам у гонці на 15 кілометрів сидячи. Справа в тім, що вони стартували найпершими у цей змагальний день і не встигли пристосуватись до нічної зміни погоди. Юний Тарас Радь промахнувся двічі і фінішував четвертим, а Максим Яровий не влучив аж 9 разів і у підсумку 15-й. Як і Радь, на останньому рубежі втратив місце на п'єдесталі Ігор Рептюх у стаєрській гонці серед атлетів з вадами опорно-рухового апарату. У підсумку він 5-й і пропустив вперед не тільки трійку лідерів, а й партнера Григорія Вовчинського, котрий став 4-тим. Тут же Віталій Ситник був 6-тим, а Сергій Романюк – 12-тим. За схожим сценарієм пройшла гонка у цьому ж класі і у жінок. Порадувала 4-тим результатом Ірина Буй, для котрої це стало найвищим досягненням на Паралімпіаді. Слідом за нею фінішувала дебютантка Богдана Конашук. Триразова бронзова призерка Пхьончхана 2018 Людмила Ляшенко допустилася 6 промахів та замкнула десятку лідерів. Юлія Батенкова-Бауман на 11-й позиції. Отож, у останній змагальний день в біатлоні ми здобули золото і 2 срібла. І ще в усіх 5 гонках наші спортсмени посіли 4-ті місця. Ну, от бачите, біатлон, як то кажуть, диктує моду. Диктують моду наші спортсмени і показують високі результати. Диктують не тільки моду, і диктують впевненість, мабуть, в нашому майбутньому, тому що тим більше, що молодь переважно виграє, да? Значить, у нас ще багато надії на те, що не тільки люди з інвалідністю, а всі наші українці починають розуміти, що сила в самих нас, да? Тобто кожен із нас може досягнути тієї вершини, оскільки такі високі результати у людей з інвалідністю. Ну, це для всіх нас приклад. Також для приклад для всіх працівників Західного центру, які майже загалом не приступають до роботи, поки не дізнаються про результати кожного паралімпійського дня. Пані Наталя, ви бачили от підготовку кожного з наших спортсменів. От хто своїми результатами у Кореї здивував? Ну, не можу сказати про кожного із спортсменів, що спостерігали, тому що переважно ми забезпечували організацію проживання, харчування, підготовки трас. Але моє особисте хвилювання торкається Олександра Казіка, да, який разом із гайдом Сергієм Кучерявим провели достатньо багато часу без команди, самі на нашій базі, коли Олександр захворів, його супроводжував Сергій, і деякий час, певний, не дозволяли тренуватися. Вони дуже страждали, але все рівно виходили на трасу і чекали, допоки дозволять їм це зробити. А потім, коли дозволили тренери і лікарі, то наполегливо тренувалися, і я бачу результати. Для мене це дуже втішно. Насправді. Ну і от бачите, в цій гонці Олександр Казік справжню таку конкуренцію Віталію Лук'яненку, досвідченому спортсмену. До останнього він боровся за золото, але все-таки досвід в даному випадку переміг. Молодість. Ну, але це ніби він передає, Лук'яненко передає естафету Казіку і віриться в те, що Казік стане лідером нашої команди. Обов'язково, я в цьому впевнена. І давайте зараз ми почуємо Віталія Лук'яненка відразу після гонки, він ділиться своїми враженнями. Дуже класно, друге, третє місце, дуже, ну це взагалі добре. Ну золота медаль є золота медаль. Даже поїдемо сьогодні на Медал Плаза, флаг буде підніматися. Це взагалі круто. Гімн буде грати. Сьогодні припустився одного промаху, але як шикарно відпрацював ходом, що француз просто поруч. Настраювався з самого утра і з самого і вечором настраювався на длинна гонка 15 кілометрів. Ну, біжати її приходиться як спринт, так як у ребят з більшим пораженням проценти до минути. И их надо отрабатывать пока в свежем состоянии, то есть пока с самого начала гонки надо их, эти проценты временные уничтожить. Если их не уничтожить с самого начала, то
конец гонки может быть печальным, как прошлое для меня. Но я по прошлой гонке рад за кума. Теперь у крестника новый Лэндж Ровер будет. Четырехколесный. Спасибо большое. Я вижу, тут приехал мой старый друг. Сум еще вместе тренировались. Костик. С самого утра тут меня поддерживал. Я вообще был в шоке, конечно. Спасибо вам большое за поддержку. И мы, я думаю, что оправдали ваши надежды. И еще у нас 2 дня, и будем стараться радовать вас. Ось так, оптимізм від Віталія Лук'яненка. Ну і в той же час варто зауважити, що погодні умови змінилися. Якщо ми 2 дні назад ми бачили про те, що сніг танув, що погода була ледь не плюсовою, то зараз от морози різко вдарили, і ця траса, от вона вже нагадує, ну ось такий голий лід майже. А в яких умовах наші спортсмени от готувалися, якщо порівняти цю трасу і трасу якраз от центру? Ну, наскільки мені відомо, наскільки повідомляли самі тренери, що траси Західного реабілітаційного центру були підготовлені набагато краще. Можливо, це символічно, тому що ми всі сили прикладали для того, щоб було зручно. Іноді спортсмени казали, що не треба так гарно готувати, тому що чим більше перешкод, тим кращі результати потім будуть. Ну, насправді у нас в Західному центрі сертифіковані Міжнародною федерацією лижного спорту траси. Достатньо складні, 5,5 кілометрів. Є декілька кол, які є надскладними. Тому наша команда паралімпійська, вона вибирала завжди самий найскладніший шлях. Тому, можливо, і зараз шлях до перемоги був достатньо нелегким, ну, але символічним, да, закономірним. Вони дуже довго і дуже плідно тренувалися, не дозволяючи собі послаблень. Це було, ну, ми всі бачили, ми розуміли, що якщо не вони, то хто? Хто прийде до перемоги першим? Безумовно. А траси ми готували, знаєте, для нас це є обличчям, наші лижні траси, біатлонний стадіон, тому працівники 6-ї ранку сідали на ратраки і всю ніч було засніження, а вранці ми готували до 9-ї години, ми мали підготувати траси під ту лижню, під той стиль, який нам повідомляли накануні тренері. Ну, але незважаючи на це, от відчувається, на ті погодні умови, які є зараз, наші спортсмени прагнуть і здобувають перемоги, на які ми чекаємо. Ну і зараз уже традиційно давайте ми подивимося підсумок дня від Валерія Сушкевича. У команді абсолютно всі здорові, абсолютно. І тренери, і спортсмени. Хочу сказати, що настрій команди, ну, трошечки був, знаєте, змінився. Якось і вболівальники, і ми звикли, що кожного дня у нас є золото. У нас напередодні дня відпочинку не було жодної золотої медалі. І слухайте, це вже погана прикмета. Вже всі люди пишуть, що трапилось? Може захворіли, може ще щось трапилось. Наскільки люди звикають до того, що українська паралімпійська збірна повинна кожного дня взяти золото. Це й добре, але я хочу сказати, вони ці золоті медалі, і не тільки золоті, і срібні, і бронзові, з неба точно не падають. Я хотів би, щоб глядачі подивились ваш канал, інші телеканали, подивились на те, що уважно на те, як здобуваються ці медалі. І незрячими, і хлопцями, і дівчатами на візку, і ті, хто мають уражені рук, і інші значні ураження. Є неймовірні варіанти досягнень і боротьби за паралімпійський результат. До речі, будь-який. Я можу сказати, що мене інколи вражають 4-5 місце і українське, і неукраїнське. Бо я бачу, як люди виборують ці унікальні результати. Я хочу сказати, що і сьогодні, ну, чесно вам скажу, у нас могло бути ще одне золото. У нас могло бути сьогодні повністю український п'ятистал. Міг би бути. І там якісь секунди, і долі секунди не дозволили нашим хлопцям
взяти повністю. Я мріяв побачити на п'єдесталі три українських прапори. Але це спорт великий і важкий, і такий, так, такий в боротьбі спорт, який, безумовно, в якому борються всі тут. Тому є ж сьогодні те, що є, три медалі, одна золота, дві срібні, значимий результат. Ми сьогодні маємо четверте місце, поки що, я дозволю собі так сказати. Ну, ось відчувається, що Валерій Сушкевич прагне більшого і налаштовує спортсменів на те, щоб і нагород було більше, і щоб вони налаштовувались на перемогу. Але це дійсно спорт, і тут інколи долі секунди вирішують. Ну, це правда. Те, що каже Валерій Михайлович, завжди, ну, насправді завжди справджується. Тобто все відбувається так, як заплановано. І незважаючи на те, що витрачаються роки на це, да, завжди плани Валерія Михайловича досягають успіху, досягають результату. Я хотіла би розказати, можливо, про наш реабілітаційно-спортивний центр, тому що спортивна складова складає тільки, може, 25-30% від того, що відбувається на нашій базі. Переважно люди з інвалідністю отримують реабілітаційну складову засобами фізкультури і спорту. Крім цього, вже третій рік, вже четвертий рік, починаючи з 2014 року, на нашій базі проходять реабілітацію воїни, які постраждали внаслідок участі в АТО. І це достатньо успішна програма. Ну, на мій погляд, і також за відгуками самих хлопців, я кажу хлопців, дівчат, тому що вони, потрапляючи на базу, вони перестають бути серйозними, вони розслабляються, і з деяким часом вони дуже дякують за те, що отримують на нашій базі, як психологічну, фізичну, так і просто домашню атмосферу. Ще на базі реабілітаційно-спортивного центру проходять табори активної реабілітації. Люди, які мають травми хребта, приїжджають великим загалом, кількості біля 40 осіб. І майже всю базу ми звільняємо для цих людей. І відбуваються досить потужні табори активної реабілітації. Це коли людина, яка потрапила у візок після страшної аварії або будь-яких травм, які вплинули на неспроможність ходити, починає навчатися з самого початку, як за собою доглядати, як навіть по сходам пересуватися на візку. Я сама дуже часто спостерігаю, я пишаюся тим, чого досягає кожна людина, навчаючись в таких таборах або утримуючи реабілітацію. Це також складна праця. Тобто кожна людина працює на нашій базі, не відпочиває. У нас не база відпочинку. Ну і це приємно від вас чути. І плюс до того, я знаю, що якщо вашу базу порівнювати із провідними, які є у світі, то вона абсолютно не пасе задніх, а продовжує розвиватися. Так, це про це кажемо не тільки ми, а й загал закордонних спортсменів, як олімпійських, так і паралімпійських, які у нас вже, скажімо так, неодноразово змогли отримати, ну, високоякісні послуги, тобто пробігти на нашій лижній трасі, тренуватися. А також у нас був Кубок світу у 2017 році, в якому приймало участь біля 17 країн світу з паралімпійських видів спорту, то в наступному році ми також будемо приймати черговий Кубок світу. Тобто це каже про те, що рівень нашого, рівень підготовки наших трас, а також відповідний рівень бази достатньо високий і котується у світі. Ми так сподіваємося. Можу сказати, що Національний паралімпійський комітет отримує, ну, в вигляді нашої бази, да, отримує дуже потужну допомогу Міністерства молоді і спорту. Я дякую пану Жданову. Також від Міністерства соціальної політики дякую пану Реві за стабільну фінансову
підтримку, завдяки якій наша база розбудовується і надалі. Дуже багато об'єктів ми плануємо побудувати. В цьому році ми плануємо здати черговий реабілітаційно-спортивний корпус, який складатиметься із декількох тренажерних залів, залів підготовки, соціально-побутової реабілітації, соляні печері. Ну, дуже-дуже багато складових. Наступно ми плануємо побудувати басейн, вже розпочали будівництво. Не плануємо, бо розпочали будівництво. Також на території нашої бази є гірськолижний витяг. Вперше в цьому році людина з вадами зору неодноразово спускалася з цього витягу на гірських лижах, а також Андрій Чебиряк, Руслан Рубель спускався, це незряча людина, він приїжджав до нас відпочивати, але згодом йому так сподобалось, що він вже не міг зупинитися. І Андрій Чебиряк, це людина, яка пересувається на кріслі колісному, також спробувала на гірськолижному бобу спуститися, і це було достатньо успішно, і очі горіли, і він хоче ще, як він сказав і повідомив. Тому ми сподіваємося, що у нас буде не тільки розвинутий лижний спорт, а ще й гірськолижний для людей з інвалідністю. Будемо сподіватися, що так воно і буде, і центр тільки розвиватиметься. А я ще хотів би наголосити на виступі нашого сноубордиста Івана Ошарова. Він сьогодні виступав у слаломі і, як і в попередньому змаганні, показав 15-й результат. Але в спорті, де домінують американці, це досить таки почесно. Ну а завтра у нас день лижних перегонів на середній дистанції класичним стилем. Стартують 16 наших спортсменів у різних категоріях, і будемо сподіватися, що нагороди у нас будуть. Будемо вболівати, адже наша підтримка – це ваша перемога. Ну а на завершення нашої програми я пропоную, щоб ви подивилися церемонію нагородження нашої Оксани Шишкової. Давайте подивимося на ці чуттєві кадри з коментарем Валерія Сушкевича. Хочу поділитися враженням двох емоцій, двох пар призерів, які тільки що перемогли на паралімпіаді. Різні емоції, цікаві, незвичні емоції. Німецької пари і української пари, вони різні, але кожна з них свідчить про те, що є паралімпійською перемогою. Подивіться з увагою на те, що мене вразило в нагородженні незрячих спортсменів з їхніми спортсменами-лідерами. Німецький спортсмен, зрілий мужчина, поряд з тотально незрячою дівчинкою, які завоювали бронзу. На величезному екрані біля сцени побачив емоції зрячого спортсмена, який йшов попереду незрячої спортсменки. Подивіться, як цей зрілий, здоровий спортсмен не витримує, не стримує сліз, знаючи величезні досягнення, величезну перемогу своєї партнерши. Спортсменки, яка зовсім не бачить. Він знає ціну цієї перемоги. Перемоги дівчинки, яка йшла по дистанції і, будучи незрячою, здобула величезну паралімпійську перемогу. Подивіться на зрячі і незрячі очі цих двох спортсменів. Подивіться на тремтіння губ і сльози цього здорового спортсмена. А тепер подивіться на нашу чемпіонку, незрячу чемпіонку, яка з перших хвилин об'яви її чемпіоном паралімпіади, потекли сльозки із незрячих очей. Її партнер допомагає їй стримати емоції важко. Вона посміхається, але сльози ллються, тому що вперше в житті за останні 10 років, більше 10 років, Оксаночка здобула чемпіонський титул на 12-й паралімпіаді.
І вагу медалі вона відчула також в своїх руках. Вагу того, що є її перемогу в цій золотій медалі. Відчула в руках. А ще вона намагається відчути все-таки значимість для себе цієї медалі, відчути в руках своїх. Розгубилась і чекає гімну України. Де ж прапор? Ladies and gentlemen, the anthem of Ukraine. І партнер направляє незрячі очки на прапор України. Звучить гімн держави, заради якої вона здобула українську перемогу.